Новинкою вступної кампанії 2013 стане ще один предмет, який тестуватимуть на ЗНО за вибором абітурієнта – світова література. Новими правилами прийому також визначено позаконкурсний вступ. На кожну спеціальність поза конкурсом має можливість вступити мінімум один абітурієнт, якщо на цей напрям виділено місця за держзамовленням. Цього року зміни у правилах прийому нечисленні, наголошують у приймальній комісії Тернопільського національного економічного університету. Ті положення, які є зараз – результат кількарічних напрацювань. Є деякі зміни щодо першочергового зарахування, це статус гірських районів, вже немає цього права згідно закону. А в цілому умови прийому, правила прийому, вони не змінилися, і абітурієнти можуть продовжувати готуватися до зовнішнього незалежного оцінювання або інші категорії абітурієнтів, які виступають по вступних випробуваннях чи по фахових вступних випробуваннях. Зарахування на державну форму навчання проведуть, як і торік, у три хвилі – 1, 5 та 8 серпня. У 2013 році і надалі працюватиме система «Електронний вступ». Тобто подати документи у ВИШ можна як особисто, так і через інтернет. Проте цього разу можливості електронної системи розширять. Вступники у технікуми, коледжі, у нас вони також є, вступники на основі повної загальної середньої освіти, тобто після закінчення 11 класу, які здають ЗНО і по двох предметах вступають на здобуття освітньо-кваліфікаційного рівня молодший спеціаліст, можуть також цього року поряд з вступниками для здобуття освітньо-кваліфікаційного рівня бакалавр, що вступають по ЗНО з трьох предметів, плюс середні бали атестату, так, можуть подавати заяву електронним чином. Усі абітурієнти, яких рекомендуватимуть на навчання за державним замовленням, мають все ж до 11 серпня принести у приймальну комісію оригінали документів. В іншому ж випадку їх не зарахують на навчання. Документи, які раніше, можна подавати у 5 вищих навчальних закладів України, на 3 спеціальності в кожному.